Росія знову палає. Цього разу масштабна пожежа здійнялася у Підмосков'ї в Люберцях. Спалакнув вогонь в промзоні. Величезні стопи диму одразу привернули увагу до місцевих жителів. За даними російських телеграм-каналів, пожежа зайнялася поряд із магазином будматеріалів. Там розташована будівнича база, а поруч кілька. Автосервісів. Тому одразу виникла загроза, що полум'я перекинеться на ці приміщення. На місце загоряння виїхали екстрені служби, пожежні кинулися гасити полум'я і з'ясували, що зайнялися три ангари площею в 1200 квадратних метрів. Вогонь був настільки сильним, що довелося кинути на гасіння 70 рятувальників і 21 одиницю техніки. Телеграм-канали припускають, що пожежа почалася із кисневих балонів. А вже потім вогонь перекинувся на будматеріали. На місце інциденту також прибули працівники російського держспоживнагляду. Вони перевіряють повітря на вміст небезпечних речовин. Інформації про постраждалих нині немає. Днем раніше було гаряче і в самій Москві на цвітному бульварі пожежа зайнялася в одному з ресторанів. Згодом стало відомо, що вогонь виник під час ремонту холодильного обладнання. У підсумку постраждав майстер, якого викликали полагодити прилад. Його госпіталізували із опіками тіла. Ще одна пожежа виникла у російській столиці минулими вихідними. Майже у самому центрі на вулиці Покровка спалахнув вогонь поруч із рестораном, чим власне й налякав відвідувачів і місцевих мешканців району. Виявилося, що на літній веранді закладу загорівся газовий обігрівач. На місце. Приїхали пожежники і загасили ось це полум'я. Втім, палає в Росії не лише столиці чи Підмосков'я, але й інші регіони. Цікавий випадок трапився в Ростовській області. Значить, у хуторі е, Дараганівка некріновського району впав безпілотник. Інформацію підтвердив місцевий губернатор Василь Голубів. За його словами, при падінні дрон пошкодив дах одного з будинків і автомобіль. Чиновник запевняє, що обійшлося без постраждалих і відзвітував, мовляв, пожежу засили однак виявилося, що в реальності ситуація інша. На виклик жителів хутора насправді ніхто не приїхав, а тому їм довелося самотужки шлангами гасити безпілотник, що горів посеред дороги. Вочевидь, згорілі хутори та доля своїх співгромадян російську владу непокоїть в останню чергу, якщо взагалі непокоїть.